невидимий знак невидимої благодаті, так церква пояснює суть таїнств. Таїнство єлеопомазання для хворого – це знак близькості Бога до страждання людини. 11 лютого у літургійний спомин об'явлення Матері Божої в Лурді католицька церква відзначає Всесвітній день хворого. У цей день єпископ Едвард Кава провідав Дім милосердя святого Зигмунда Гораздовського, хоспіціум у Брюховичах. У своєму слові до хворих він нагадав, що знаками присутності Бога у стражданні людини є його близькість, співчуття і Божа лагідність. Першим і основним, найгіршим пережиттям в стражданні – це є самотність. Це тоді, коли людина почуває себе забутою, відкинутою. Особливо це переживають люди старші, коли про них забувають їхні діти, їхні онуки, коли немає кому про них піклуватися, коли вони вважають, що пережили ціле своє життя, посвячаючи для когось, а зараз немає кому ними зайнятися. І дуже часто найбільше страждання нам, власне, приносить самотність. Ми мало про це говоримо, але це є правда. І варто собі сьогодні усвідомити, навіть в контексті цих слів, якими Папа сьогодні запрошує в цей день молитви за страждаючих, щоб ми не були байдужі, щоб ми таким чином реалізували цю синодальність зцілення. Тобто, коли ми всі разом стараємося брати участь в стражданні. Це є важливе, щоб ми не були байдужими. Після завершення святої меси єпископ Едвард Кава звершив таїнство єлеопомазання хворих і намагався розрадити у розмовах прикутих до ліжка хворих, а також сестер Юзефіток, які опікуються мешканцями хоспіціума у Брюховичах. І через це святе помазання і своє неласкавіше милосердя, нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа. Амінь. Нехай тебе спасе і милостиво підійме. Амінь. Так собі ручки дайте цей. Через це святе помазання, нехай Господь своє милосердя мосе, нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа і визволить від гріхів, нехай тебе спасе і милостиво підійме. Амінь.